1 березня 1555 року Нострадамус опублікував свою книгу прогнозів. 1780 року Пенсильванія стала першим штатом, що заборонив рабство. Цього ж дня 1869 року Дмитро Менделєєв склав таблицю системи елементів, в основі якої лежала їх атомна маса і хімічна схожість. 1 березня 1872 року рішенням Конгресу США в Єллоустоуні засновано перший у світі національний парк. Парк знаходиться на північному заході США у скелястих горах. Його площа – 898,3 тисячі гектарів. Єллоустоунський національний парк має найбільше скупчення гейзерів та гарячих джерел – понад 3 тисячі, у тому числі гейзер «Ексельсіор» з висотою струменю до 90 метрів. Також є грязьові вулкани. 1912 року у Сент-Луїсі Альберт Беррі зробив перший стрибок з парашутом з літака у польоті – висота 460 метрів. 1 березня 1947 року почав свою діяльність Міжнародний валютний фонд. МВФ – це спеціальне агентство Організації Об'єднаних Націй, засноване 39 державами з метою регулювання валютно-кредитних відносин країн-членів і надання їм допомоги при дефіциті платіжного балансу шляхом коротко- і середньострокових кредитів в іноземній валюті. 1977 року у Києві відкрили пам'ятник українському філософу Григорію Сковороді. 1988-го компанія Apple Computer анонсувала вихід нового пристрою CD-ROM у своїх комп'ютерах Apple II і Macintosh. Хоча CD-ROM-и були відомі ще з 1985 року, саме вироби Apple, які продавались за ціною 1199 доларів, стали першими, що надійшли до масового продажу. 1 березня народилися у 1940 році Йожеф Сабо, український футболіст команди «Динамо Київ», тренер. Також цього дня у 1930 році на світ з'явився Іван Білик, український письменник, історичний романіст, перекладач з болгарської мови. 1 березня 1938 року народився Борислав Брондуков, відомий ролями в стрічках «Вавилон-20», «Афоня» та «Гараж». Брондуков знявся у 125 фільмах, більше 40 ролей Брондукова озвучені іншими акторами. Останній раз на екрані актор з'явився у 1997 році в картині «Хіпініада» або «Матери кохання». Але після третього інсульту він не розмовляв і не вставав з ліжка. Помер Борислав Брондуков 10 березня 2004 року, похований на Байковому кладовищі. 1 березня 1976 року народився Сергій Дзензерук, український боксер у першій середній вазі. Чемпіон світу за версією WBO серед професіоналів, срібний призер чемпіонатів світу серед любителів 1997 року та чемпіонату Європи 1998 року, представляє німецький клуб «Юніверсум».